Ну, важка у нас сьогодні дійсно видалась гра. Можемо виділити на таких три етапи їхні. Перше, звичайно, це гра до 19-ї хвилини. Рівна гра була і розуміли, що більше контролю м'яча буде Луганської Зорі. Ну і вилучення, звичайно, зіграло свою роль. Далі, що відбувалося на футбольному полі. В принципі, зіграли дисципліновано. Я не можу сказати, що було у Луганської Зорі такі 100% моменти. Ну, тут при стандартному положенні, звичайно, недопрацювали, пропустили гол. І зрозуміло, що треба перебудовуватися, треба шукати шанси. Шанси в атаці треба зрівнювати. Тут ця сирена десь і зіграла нам десь на користь, тому що футболісти перепочили практично годину часу, набралися сил, і ті останні хвилини, хвилин 20 ми вже пресингували, накривали і створили такий 100% момент, коли на 88-й хвилині там, з 2 метрів не попало вороту. Забити цей гол, думаю, ми б і втримали цю нічю. А так, звичайно, ми розуміли, що дуже сильна команда. Луганська Зоря обіграє тут всіх підряд, у них 8 перемог, тому ми в нічому їй там не поступилися. Ну, якби в плані боротьби всьому остальному, ну тут результат на їхню користь, я їх вітаю, а ми будемо рухатись далі. Чи є питання? Скажіть, будь ласка, може там ще буде покараний якось? Ні, це ігровий епізод, звичайно, там. Більше питань і до Ющичина є питання, і до Саші Лебеденка, тому що наш гравець був перший на м'ячі, Геннадій Пасіч, він міг просто приймати лицем і йти в атаку. А він не зрозумілий цей підкат і вибив м'яч, де просто на ногу супернику. Вадим вже старався там виручити. Но, звичайно, давати фору такій команді на одного ігрока більше – це вже занадто. Тут вже краще треба було думати. Забирати руки, хай тебе обігрує, а там вже як буде. Тому що тут дійсно дуже важко грати проти такої. Тому покарання точно не буде. Він сам себе покарав, тому що він буде наступний тур пропускати. А свою жовту карту? Чим ти є? Ну, це емоції, це якби все зрозуміло. Тут десь суддя не побачив цей аут, там дійсно наш був м'яч, а четвертий підказує в рацію, що в наш м'яч. Вони вкидають м'яч, і ми чи там не пропускаємо, вони проводять таку опасну атаку. Тому якби 4 судді є, всі в раціях вже ходять. А може в них там не підключили, може зв'язок десь там збилося. Я не знаю. Ну, тому якби такий момент. Тому це емоції, я думаю, це нічого страшного такому немає. Будь ласка. Юрій Миколаївич, до сьогоднішнього матчу нападник Зорі Герейра відзначався результативними діями у кожному матчі. Але саме Верес змог прорвати його цю надрезультативну дистанцію. Скажіть, ви давали якісь то персональні вказівки своїм захисникам, як грати проти цього футболіста? Персонально точно ми прекрасно розуміли, що група атаки є, яка дуже добре пресингує, яка дуже добре працює з м'ячем, яка проводить швидкі атаки, тому дійсно ми колективну гру розбирали і виділяли і Грейеру те ж саме. Ну, сьогодні в нього були моменти, і він їх просто не реалізував. Тут зрозуміло, що таких футболістів, коли є зони, коли ми оголяємося, хочемо, тому в них і будуть такі моменти. Ну, добре, до нашого він не забив, бачите, але нас це не врятувало. Тому розумієте, що без забитих голів ми втрачаємо, нам все-таки треба забивати. Ну, сьогодні не було таких багато моментів, це зрозуміло. Оцей момент все-таки стоїть перед очима за 2 хвилини до кінця. На превеликий жаль, десь фортуна від нас відвернулася. Дякуємо. Дякую вам.